Сьогодні у програмі «Факт». Мер на боксерському рингу. Який подарунок отримали чернігівські спортсмени? Африканську чуму свиней виявили у 3 областях України. Яка ситуація на Чернігівщині? Земля для учасників АТО. Скільки гектарів готові передати бійцям? Міська спортивна школа «Атлет» отримала у вівторок новий боксерський ринг, придбаний за кошти міського бюджету. Він помітно більший за старий і за всіма параметрами вважається професійним, а не клубним. Символічну церемонію вручення подарунку провів особисто міський голова Владислав Атрошенко. І сподіваюся, що цей ринг саме і слугуватиме тому, щоб більше молоді займалися спортом, і щоб ми трошки якби розвантажили вулицю, що називається. Ми з вулиці забрали молодь і залучили до занять фізкультурою і спортом. Новий ринг є модульним, тому його можна за потреби розбирати і переносити на інше місце. А от старий, який пережив чимало змагань, такої властивості не мав, тому його просто розпиляли. Окремі деталі, що ще придатні до використання, зберігатимуться у школі. Цього рингу ми чекали 20 років. Останній раз 20 років назад був зроблений, звісно, не куплений, а зроблений, напівзроблений, напівкуплений ринг. Зараз це заводський ринг, фірма «Бойко», це провідна українська фірма, яка виготовляє спортивний інвентарь. Наприклад, ось цей ринг, на нього гарантія 10 років. Вся решта, яка пропонувала теж свої продукти, він був трохи дешевше, але ж рік. Тобто тут 10, а там рік. У день відкриття на новий ринг юних боксерів не пускали, але дехто з них мав шанс потренуватися на ньому ще до церемонії. Этот ринг, он не проваливается, когда на нём боксируешь. То есть, когда мы выполняем движения защитные, то есть атаку, то на старом ринге у нас ринг проваливался, то есть можно было споткнуться и нанести себе травму. И когда делаешь оттягивание на канатах, допустим, подходишь к ним, они могли оттягиваться, то есть можно было выпасть из ринга. А это очень серьезно, можно нанести себе травму. Мне нравится, во-первых, в том ринге была кличка Батут, потому что он из-за того, что он проваливался, я вам серьезно говорю. Получается, этот ринг, он больше объемами и будет намного проще боксировать. За словами представників міської федерації боксу, насправді закупили 2 ринги. Один олімпійського зразка ще навіть не збирали. Його встановлять тільки з нагоди змагань щонайменше всеукраїнського рівня. Те, що стосується футбольної команди «Десна», я абсолютно погоджуюся з словами багатьох і вболівальників, і керівників про те, що команда вибрала це право бути в прем'єр-лізі. І тому саме за результати в спорті потрібно функціонерам приймати рішення, виходячи з роботи хлопців на полі. Якщо є якісь зауваження до менеджменту футбольного клубу, треба дати час на ліквідацію цих зауважень для того, щоб там впорядкувати чи там бухгалтерію, чи якісь інші справи. Як міський голова, я офіційно заявляю про свою готовність особисто підставити плечі. Там є питання сьогодні надані фінансової гарантії офіційної. В мене є офіційні доходи, які дозволяють дати гарантію фінансову на фінансування клубу в сумі 10 мільйонів гривень на рік. Я готовий, я публічно про це заявляю, підписати цю гарантію особисто. Днями африканську чуму у свиней виявили у 3 областях України. У приватних господарствах на Рівненщині, Полтавщині та Київщині зафіксовано інфікування тварин. Щодо нашої області, то тут ситуація наразі спокійна. Фахівці головного управління Держпродспоживслужби області роблять все можливе, аби не допустити спалаху цього захворювання на Чернігівщині. Головним розповсюджувачем захворювання є дикі кабани. Хворіють на цю недугу лише свині. Засобів профілактики у світі не існує. Головними ознаками захворювання є відмова тварини від їжі, підвищення температури та потемніння шкіри. У разі виявлення чогось подібного треба неодмінно звертатися до ветеринара. Є план спільних дій, де чітко прописано всім службам, що кому де робити. У нас, я вам скажу, і не тільки в області, в кожному районі цілодобово працюють чергові лікарі, які приймають виклики і слідкують в режимі моніторингу про виникнення цього захворювання. У разі виявлення спалаху африканської чуми
у свиней знищується не лише все поголів'я цих тварин в господарстві, а й зерно, сіно тощо. Щоправда, господарям виплачується компенсація. З 2014 року, коли на Чернігівщині було зафіксовано перший випадок захворювання на цей недуг, з обласного бюджету гроші отримали усі люди, окрім тих, які не дослухалися до рекомендацій ветеринарів і не виконали приписи. Розрахунок береться дуже простий, згідно постанови Кабінету міністрів. Береться середня ціна за останні півроку з даного поголів'я на м'ясокомбінат, а також комісійно визначається вага тварин. Множиться на ціну і визначають ціну. Тому у нас з цим питанням невеличкі затримки були, але станом на сьогоднішній день повністю всі люди отримали компенсацію. Наразі в області є все необхідне обладнання, аби своєчасно та вірно поставити діагноз ще до того, як матеріал відправлять на підтвердження у Київ. Та все ж таки ветеринари просять не нехтувати основними правилами утримання тварин. Головною вимогою ми ставимо сьогодні перше – це закритий режим роботи. Тобто свинополія повинна триматися в закритому режимі. Ніякого доступу посторонніх осіб, ні в якому випадку доступу інших тварин. Перше. Друге – згодовувати корми, які придбані не на стихійному ринку, а на підприємствах, які мають ліцензії і мають право торгувати цими продуктами. Третє. Всі власники повинні постійно спілкуватися з лікарями ветеринарної медицини. Тобто щоденний моніторинг, той, що ми проводимо, він зберігається, повинен бути. І в разі підозри на якесь, на любе захворювання, терміново, не чекаючи дня там чи що, терміново звертатися до лікаря ветеринарної медицини. Останній раз випадок африканської чуми у свиней в області був зафіксований у Бобровицькому районі у лютому поточного року. Тоді на одній з ферм фахівці знищили майже 500 тварин. Більше 5 тисяч гектарів землі готові передати учасникам АТО на Чернігівщині. З них для будівництва житла більше 138 гектарів, для ведення садівництва майже 401 гектар, під особисте селянське господарство – понад 4779 гектарів. На сьогодні, як повідомляють в Головному управлінні Держгеокадастру в Чернігівській області, із заявою на виділення землі звернулося більше 8 тисяч учасників АТО. Дозволи на розроблення документації із землеустрою отримали більше 6,5 тисяч. Держгеокадастр в області оновив альбом «Атлас» з окремих зарезервованих ділянок на території Чернігівщини для учасників АТО. Детальна інформація на сайті обласної адміністрації. Дивіться далі у програмі. Поліція звітує, чи зменшилась кількість кримінальних правопорушень. Чернігів туристичний. Як рекламували наше місто одеситам? Спартакіада серед інвалідів. Чим відзначилися чернігівські спортсмени? Кількість кримінальних правопорушень у Чернігові за 5 місяців 2017-го порівняно з відповідним періодом минулого року зменшилася на 576. Про це на ранковій нараді у мера повідомив начальник міського відділу поліції Сергій Кагітін. Основні зусилля на даний час ми спрямували на злочини, які мають динаміку зростання. А це саме це крадіжки, хоча зростання невелике, всього на 6 фактів. Плюс 6 фактів незаконного заволодіння автотранспортом з 9 в 16 році до 15 в 17. І плюс 12 хуліганств з 6 до 18. Значить, ми маємо, крім того, зростання і потім ваги розкриття кримінальних правопорушень порівняно з минулим роком. За звітний період загалом вилучили понад 650 одиниць різноманітної зброї. До адміністративної відповідальності притягнуто 1719 осіб, а це на 323 менше, ніж минулого року. Накладено штрафів на 15,5 тисяч гривень. Проте, зазначив Сергій Кагітін, завдяки новоствореному підрозділу «Муніципальна поліція» у Чернігові адмінпорушення активно попереджаються. Начальник міського відділу поліції запропонував закріпити правове положення комунального підприємства «Муніципальна поліція», надати йому статус громадського формування. У свою чергу, це питання міський голова Владислава Трошенко попросив керівництво поліції доопрацювати. Якщо це необхідно, це треба радитися, в першу чергу, нам окремо з керівниками поліції, розкладати злочини, на які злочини ми можемо вплинути цими громадськими формуваннями, які, якщо їх все-таки організовувати. Звернув увагу мер міста і на приміщення Чернігівського міського відділу поліції. Приміщення Шевченка 13, яке є, в принципі, вже давно в аварійному стані, і там
з технологічної точки зору важко навіть, як його врятувати, там треба дуже серйозно думати проєктантам. Це наше приміщення комунальне. Там треба зайти на третій поверх, подивися, там підлоги вже там, ну, явно під, там нема горизонту в підлогах. Фундаменти і повністю стан капітальної будівлі цієї. Зосередився Владислав Трушенко на проблемах підліткової злочинності. Для цього, вважає, потрібно посилювати контроль, слідкувати за соціальними мережами і йти на випередження протиправних дій неповнолітніми. Олешівська школа – одна з найстаріших на Чернігівщині, адже свій початок бере з 1912 року. Зараз тут навчається 133 школярі, а на початку вересня чекають ще 17 першокласників. Восени з початком нового навчального року приходить і опалювальний сезон. Тоді у школі згадують про застарілі котли опалювання, які були встановлені 30 років тому. Згорає дуже багато газу, тому що ми ось у день для того, щоб підняти температуру до 17 градусів, у нас згорає майже, якщо при морозі там 25-30 градусів, 27, то у нас згорає 700 кубів газу. Це дуже дорого на сьогоднішній день і, звичайно ж, однозначно треба щось робити, тому що, звичайно, це кошти бюджету району і вони просто летять на вітер. Аби взимку у школі було тепліше, один з котлів переробили на пічне опалення. Проте це не дало бажаних результатів. Спаливши майже машину дров, температура не піднялась. Тобто, однозначно, їх треба замінювати. Звичайно, замінювати на твердопаливні, тому що на сьогоднішній день це актуально, як я вже сказала, і дешевше, чим газ, звичайно. За підтримкою жителі Олешівки звернулися до народного депутата України Максима Микитася. Оцінивши рівень робіт, було вирішено не лише замінити старі котли на твердопаливні, а це коштує близько 500 тисяч гривень, а й усі вікна та двері, через які втрачається чимало тепла. Перше, що треба зробити, це замінити вікна і двері, закрити тепловий контур. Ви зараз бачите двері, це під час виборчої кампанії. Максим Вікторович Микитась розпочав цю роботу, замінив величезні вхідні двері, які, через які вилітало дуже багато тепла. І було прийнято рішення ще в той час про те, що потрібно, мабуть, повністю реконструювати Олешівську школу. Замінити вікна, двері, плюс котельня. У школі замінять 175 вікон та близько 50 дверей, адже через них школа втрачала 30% тепла. За ініціативи народного депутата Максима Микитася з Фонду соціально-економічного розвитку на це планується виділити 1 мільйон 720 тисяч гривень. Реконструкції чекають інші заклади освіти. Наступний етап – це Михайло Кацюбінська гімназія. Там вікна в такому ж самому стані і котельня в такому ж самому стані. Потім на сьогоднішній день проводиться аудит Київської і Киселівської загальноосвітніх шкіл. Там теж будуть базові освітні округи. Ці школи будуть працювати і розвиватися. Заміна старих вікон та опалювальних котлів дасть можливість все тепло зберігати у школі. Тож батьки зможуть не турбуватися за зимову прохолоду у навчальних закладах. У Південній Пальмірі презентували древній Чернігів. У туристичному інфоцентрі Одеси відбулась зустріч представників управління культури та туристичного активу нашого міста із одеськими туроператорами. У рамках програми розвитку туризму та промоції Чернігова ми налагоджуємо партнерські та дружні взаємовідносини із містами України. Чому Одеса? Тому що ми познайомилися з прекрасними людьми, які нам підказали цю гарну ідею, що бюджетна сфера може презентувати і з діяльністю туроператорів мати тісну співпрацю саме ось в таких обмінних проєктах. Новим партнерам запропонували туристичні місця Чернігівщини та маршрути активного відпочинку, які будуть цікаві мешканцям півдня. Дуже багато нового ми узнали, і Амальзі, для мене це було откровення, і дійсно, і легенди, і, ну, потрясающий туристичний потенціал у міста. Вот. Я желаю вам процвітання. Хоча Чернігів набагато старіше за Одесу, але розвивати у себе туризм одесити розпочали раніше. Своїм досвідом, цікавими пропозиціями вони поділилися у неформальній обстановці, запросивши чернігівську делегацію на морську прогулянку. Ми з
знакомим вас. Мы очень рады, что вы к нам приехали, поэтому мы вам это предоставили, чтобы вы поняли, что мы хлібосольные, мы туристам рады. После катания на швидкісному катері, яке додало адреналіну, на гостей із Чернігова чекав смачний плов із мідіями. Його можна скуштувати лише в як-клубі у Бориса. Ну що, плов готов, подаємо на стол. Все, достатньо. Чернігівщина 11-та у загальнокомандному заліку. Минулого тижня в Одесі пройшли фінальні змагання 5-ї всеукраїнської спартакіади серед інвалідів праці «Сила духу». Представники 25 команд з усієї країни мірялися силами у 6 видах спорту – бомбаскету, гирьовому та армспорту, дартсу, настільному тенісу та шахах. Чернігівську область представляли 11 спортсменів. У змаганнях з армспорту наша команда отримала кубок за зайняте 3-тє місце – повідомляють в управлінні виконавчої дирекції Фонду соціального страхування від нещасних випадків на виробництві та професійних захворювань України в Чернігівській області. 13 червня у Чернігові. Міська спортивна школа «Атлет» отримала у вівторок новий боксерський ринг, придбаний за кошти міського бюджету. Символічну церемонію вручення подарунку провів особисто мер міста Владислава Трошенко. І сподіваюся, що цей ринг саме і слугуватиме тому, щоб більше молоді займалися спортом. Днями африканську чуму у свиней виявили у 3 областях України. У приватних господарствах на Рівненщині, Полтавщині та Київщині зафіксовано інфікування тварин. Щодо нашої області, то тут ситуація наразі спокійна. Проте ветеринари просять не нехтувати основними правилами утримання тварин. Головною вимогою ми ставимо сьогодні перше – це закритий режим роботи. Тобто свинополія повинна триматися в закритому режимі. Ніякого доступу посторонніх осіб. Більше 5 000 гектарів землі готові передати учасникам АТО на Чернігівщині. Наразі, як повідомляють в Головному управлінні Держгеокадастру в області, із заявою на виділення землі звернулося більше 8 000 військовослужбовців. Кількість кримінальних правопорушень у Чернігові за 5 місяців 2017-го у порівнянні з відповідним періодом минулого року зменшилася на 576. Про це на ранковій нараді у мера повідомив начальник міського відділу поліції Сергій Кагітін. Основні зусилля на час ми спрямували на злочини, які мають динаміку зростання. А це саме це крадіжки, хоча зростання невелике, всього на 6 фактів. Плюс 6 фактів незаконного заволодіння транспортом з 9 в 16 році до 15 в 17 і плюс 12 хуліганств. У Південній Пальмірі презентували древній Чернігів. У туристичному інфоцентрі Одеси відбулася зустріч представників управління культури та туристичного активу нашого міста з одеськими туроператорами. Новим партнерам запропонували туристичні місця Чернігівщини та маршрути активного відпочинку, які будуть цікаві мешканцям Півдня. Чернігівщина 11-та у загальнокомандному заліку. Минулого тижня в Одесі пройшли фінальні змагання 5-ї всеукраїнської спартакіади серед інвалідів праці «Сила духу». Представники 25 команд з усієї країни мірялися силами у 6 видах спорту.